Мої вітання, дорогі друзі! Ми знову зустрічаємось тут, у студії телеканалу «Трофей». А саме чому? Тому що коли ми знімали цю передачу, виявилось, що нічого про те, на що я ловив і як я ловив, я практично нічого не розповів. А чому? А тому що кльов був такий, що можна було забути про все на світі. І не було просто часу на якісь там розглагольствування, і весь час ми ловили рибу на протязі 2 діб. Але про все по порядку. Ця рибалка повинна була відбутися ще в далекому 22-му році, а саме 23 лютого 22-го року. Але, як ви знаєте, саме в цей день почалося повномасштабне вторгнення. 22 лютого ми з Вадимом чудово відловилися, наловили класних щук і наступного дня повинні були їхати на цю риболовлю. Але війна зламала всі наші плани, на жаль. Да? І тому тільки ось по прошесті 3 років ми знову зустрілися з Вадимом та його другом Олексієм. Як ви знаєте, в світі є декілька річок, які називаються, так би мовити, жовтими річками. Тобто це, перш за все, обводний канал Київського водосховища та китайська річка Хуанхэ. До речі, окрім цих річок, є ще декілька річок, у яких теж вода тече жовтого кольору. І саме на таку річку ми з Вадимом і його другом Олексієм і відправилися. Їхали туди, як у казці, довго ли, коротко ли, але їхали. Хвилин тільки по пересеченому місцевості ми добиралися десь годину. І якщо б не наші позашляховики, туди добратися було б практично неможливо. В таких неконтрольованих гребенях, я вам чесно скажу, я навіть і не пам'ятаю, коли я був. Тобто, дуже складно було туди добратися, але добралися. Почали кидати. Одразу в мене піймався там якийсь судачок, і якось стало зрозуміло, що все ж таки риба є. Потім була пауза, і потім почали підбирати, на що ж воно буде брати. І тут якраз я згадав про наші грушки від компанії «Профмонтаж». Вони в мене завжди лежать, у мене отут грушка лежить взимку, як той кусочок булочки, на який клює лящ 2,5 кг, якщо пам'ятаєте мої байки. Да? Тобто ця снасть взимку завжди є в мене в наборі, і вона завжди лежить, чекає свого часу. Крім того, у нас були мандули від «Профмонтаж». Снасть це теж досить така, яку часто застосовують саме взимку. І зараз я поясню, чому. От в мене є такий, так би мовити, імпровізований акваріум. І я вам зараз покажу, в чому принцип цих снастей. Як грушки, так і мандули. Перше я вам покажу, чому працює саме мандула. Вона, снасть як снасть, нічого взагалі. Але коли вона опускається на дно, бачите, як вона стоїть. Тобто оцей хвостик, він ось так і грає. Те ж саме відбувається і з грушкою. Бачите, коли вона падає на дно, оцей трійнячастий гачок з таким, так би мовити, штучним мотилем, теж піднімається доверху. Про це складно сказати чому, але саме на це реагує взимку і взагалі в холодну пору року реагує як біла риба, так і хижак. Цю снасть бере практично люба риба. Лящ, в'язь, сазан, судак, сом. Практично всю рибу, яка ловилася в Дніпрі, на цю снасть ловили. А крім однієї, про що я навіть взагалі не мог подумати. Ще коли ми їхали на рибалку, Вадим каже, є у нас сьогодні шанс піймати не тільки великого карася, але й самого натурального лина. Я кажу, Вадим, в тебе взагалі все в порядку. Зима. Практично там січень місяць холодний. Який лин? Красноперев'язь голодний. Він каже, буває. Буває, і в нас є на це шанс. Було це дуже цікаво, хоча не дуже я йому і повірив. І тут саме
треба перейти до тактики лову. Перш за все, ця снасть краще за все працює на таких пологих, не отвісних, а пологих брівках. От як знайшов таку брівку, вона якось повинна йти, щоб саме грузок врізався в дно, а оцей гачок з поролоном піднімався і так би якоби підмармишував. Шарпати отак от на відсіч, на отмаш не потрібно. От це саме головне. Запам'ятайте, що це вам не драч. До речі, про драч я теж розкажу. Ця снасть тягнеться досить інтелігентно. Проводочка йде тоненька-тоненька. Практично ти практично навіть менше, ніж ножі. Волочіння з таким легким підбросом. Ну, я, до речі, ще не звик, але Вадим, у якого досвід лова на грушку трохи більше, ніж у мене, да, чітко навчився ловити не тільки, коли він наїжджає на рибу, да, а навіть сам момент її клювання. Тобто підходить риба, це стосується перш за все такої білої риби, як карась, і, як виявляється, лин, да, вона дійсно реагує. Вона підходить, дивиться і починає клювати. Тобто тик, і в цей момент він підсікає і, власне кажучи, є риба. Мені взагалі знадобився деякий час для того, щоб зрозуміти, як це робиться. Бо я якось був схильний до джигової проводки, і саме тому от судаки в мене попадалися трохи частіше. Але ось карасі та лини, отут потрібно було дуже-дуже проявити таку, можна сказати, тонкість, такий тонкий художній хист. І коли я це трошечки засвоїв, в мене почало получатися. Ну, взагалі, все було не так просто, бо водойма така, як вже казав, труднодоступна, а ще й дуже в'язкі берега. Не туди ступив, і можна уїхати отак от по груди в оцій мул. До речі, я там було так вгруз, що якщо б не друзі, які мене там витягували як бегемота з того болота, то, мабуть, я б вже і по цей час залишився би. Мой оператор там ржав, як цей. Ну, а мені було не до сміху. Сапоги там і залишилися, і прийшлось витягувати мене хоч якось, а потім сапоги, ну і таке інше. Все це було в грязі, в бруду, але все ж таки успішно я був витягнутий на берег. Так, друзі, ну, загальний такий принцип лову я вам розповів. І навіть показав на прикладі, чому воно саме отак от працює. Тому що оцей от гачок піднімається від дна, воно грає, зображає мотилік, і якщо ви не будете шарпати, як скажений, то ця снасть гарантує вам успіх, особливо в холодну пору року. Ну, в деталях розповів, а на практиці дивіться на екрані. Добрий день, дорогі друзі. Ми, як то кажуть, як ті слони. Слони, кажуть, йдуть на північ, а наші слони йдуть на схід. І ось ми приїхали сюди на схід України, на жовту річку, Yellow River. І будемо тут з нашими друзями Вадимом та Олексієм щось тут розпрацьовувати. І тут те, що мені вже розказали, і те, що ми вже трошки попробували зранку, це щось. Ну, в двох словах, що тут можна очікувати надалі? Ну, можна сказати так, по графіку. В 2:30 буде виход крупного судака. Угу. Да. Буде дуже часто попадатися на бровочках крупний линь. Крупний я маю на увазі від кілограма до 2. Крупний що попадати? Линь. Линочок. Линочок. В смислі, таймень якийсь? Ну таке східна риба. Це східна риба, да, тут у нас такі Тільки в унікальна жовтій річці місцевість. вона ловиться. Жовта, тут у нас... Це таймень, лінок оцей, те, що там на сході на Хуанхе ловиться. Отож тут... Серйозно? Да. Цікаво. Да, тут є такі екземпляри, щоб ви не дивувалися. Ну, карасі тут, я так розумію, очерета тут багато. До карасі 3 тут є. кілограм. І вони, кажуть, хватають на... А, до речі, на що ми будемо ловити? Сьогодні у нас old school. Маленькі блешні,
де ті самі, як вони називаються? Окуньові блесні, як якщо хто толди познають, вони називалися раніше самосвал. Я люблю ловити на подобі якихось рачків, жучків з двойничками і Ну, червоний джиг. Олдскул, да? Ну. І саме головне те, на що буду, власне кажучи, я ловити і хлопцям пропонувати. Це дійсно наша перевірена блесна грушка від компанії «Профмонтаж», яку ми всі дуже добре знаємо, а також балансири і інші такі, скажімо, на холодну пору року снасті. Так, друзі, ну і давайте, щоб на згадку про телеканал «Трофей» і про Семена Волода особисто, прийміть наші трофейні оці кашкети з ліхтариком. Ну, Вадим в курсі, якщо, а Олексій, ось кнопочка тут саме тут. От. Давайте одягайте, я так розумію, що я вгадав з розмірами. Я вже так... Як потеплю, Я їх стільки вже пороздавав, що одразу все бачу. Одягай. я вам обіцяю, що коли буду виїжджати з групою ПВО МВГ, вбивати шахеди, я буду одягати трофей, щоб в мене був самий класний трофей поза рибалкою. До речі, дуже багато наших хлопців на передовій і ті, хто в ППО, саме в таких кашкетах збивають шахеди і ще і як. І не тільки ППО, а навіть військово-морський флот. Тому, перевіримо. Тому ось вам ще, у вас ж машина є, і в тебе, я бачу, гарна машинка. Так, ну і це наліпки, можна їх, буде сезон льоду, на льод, можна на чемодан, на ящичок наклеювати. Ну що, ми зараз трохи... А можна на термос? Можна на термос, так. Да. Ну і звісно, як бачите, у нас 3 термоси чаю. Какун-то трактант, так? Ні, як будемо тут. Як це було? Гра на зір, так? Знайшовши атрактант, отримує гонорар. В якому? В моєму. Ти вгадав. Це щось неймовірне. Тільки що, слухай, ну я не можу повірити, як він бере цю блешню, нафіга воно йому потрібно. Слухай, Ну це вже як традиція, тут я не знаю, це цілий місяць він як проснувся, мабуть, з цим потеплінням, зміною клімату, линок зараз веде себе як хижак справжній. Спробував ходити окуня тут і постійно на цю маленьку окуньову бльосинку. Стабільно за рибалку 3-4, норму виповняю. Що, може випустимо без ікру? це на твій розсуд, але це почин. Давай його випустимо, але трохи пізніше. Добре? Хорошо, да. Поки що ми його обережно положимо. Да. Ну я тобі вітаю, ну це взагалі це щось. Щоб мені хтось сказав, що це взимку, на блишню, на балансир. Причому це з небагріння. Я ж бачив, як його тягнув. Як цей. Він 3 рази атакував тут, як такі м'які такі тички, наподобі як оце окунь тут. І прямо під берегом на бровочці. Це щось незрозуміло. Що цікаво, всі місцеві ловлять на окуневі блесні. На окуневі блесні ловиться все. І кажуть, що оцей линц тут нічого надзвичайного собою не виявляє. Щось йому в цій скорлупці
подобається, я навіть не знаю що. Я взагалі таке перше явище бачу, що отак от в таку холодну пору року і млин був такий активний. Це взагалі він повинен десь кудись в мул там зариватися. Це щось нове принаймні. Ага, так, да, звісно. Звісно, вони одразу щось є. Я скажу, що щось схоже. Принаймні це трохи більше, ніж ракушка, трохи більше, ніж скалька, це точно. Це 100%. Це хто? Це Судакін. Це Судакін. Ні, кілограма в ньому нема. Але почти ледь ще трохи і був би заліковий. Ось такий Судакін. Дякую вам, Олег Анатолійович. Вадик казав, що на такого кольору балансира тут нічого не клює, ну виявляється, що ось клює. Я сказав, що щука може взяти. Ну бачите, ось такий судак на почин. Ну що, теж, як то кажуть, риба, все ж таки залік. Ну, звісно, такого ми відпускаємо. Трамвай forever. Що ж це? Зараз буде крупний там брати. Гуп, пішов. О. Йому вже настає холода, йому вже складно ганятися за чимось таким. Що, є? А що там? О, щука! О, слухай, ну, щука, але всі казали, що всі з ікрою, а ця щось не знаю. Ну кому Не впевнений. комусь же ж треба ще. Ну, Я да. вже з ікрою. Да. Але це почим це залікова щука. Це все Але нормально. ж ми її все одно, мабуть, випустимо. Випустимо, ну як Хай випустимо. підростає. Як випустимо, то випустимо. Так. Я розумію, що в неї ікри нема, тому якщо ікри нема, Ну саме головне, що на ній немає ніяких язв, черв'яків. Тут така місцина екологічно чиста. ну от бачиш, я кажу, Показово. а треба, а на силікон не бере. От метал, от любить вони метал. Або балансірчик, або цей. Як він Я там правильно зрозумів, називається? блишня. Блишня, це Блишня. по ньому блишня, да. От, як її ще називають. Так у нього Ну, блишня. Касмастер, до речі, я один раз спробував по зимі, теж працює. Ой. Так, ну все, я випускаю. Да, відпускай. О, ось так. Проводимо заміну. Замість балансира пробуємо грушку. Всі розпочинулись. Олексій піймав штуку. Вадим взагалі щось незрозуміле під назвою лин. Ну, а я піймав те, що положено. Тобто судака. Ну це щось до судака не схоже. Це не судак точно. О, починає тут. Ого, щось. Карасіус, карасіус.
Ого. О! Ніфіга собі. Ну ось так. А ви кажете, як він її схавав? Це він маленький, як маленький карп, блін. Бачите, я кажу, що він грушку бере так, що хрен її потім виймеш. Ой. Ні. Це кабан. Ого. От, я ж казав, що він грушку теж буде брати. Скільки? Я думаю, десь за кіло. Ні. Може кіло. А в тебе є якийсь Є кантер? кантер. Зараз, так? Да. З собою? Так. А ну давай зараз ми його зважимо. Ну, я думаю, що десь біля кіла. Це он, ого. Це такий, Карась це такий, нам здалась. нахрена вона нам здалась, да? Да. А ти там виставив, все добре? Да, на нулях. О, це ж фінський. Ну і що там ну. у нас? Ну що, кіло 100? А ну, Почекай. Ось все. Чорточка, кіло 100. Кіло 200. Ну, кіло 200. Кіло 200. А якщо по іноземним міркуванням, полібрам, то да? взагалі вже 3. Ні, кіло 200. Кіло Ось. 200, так. Кіло 200, да. Хороший баф. Кіло 200. Сидить дурак на місці. добре, що не 300. Кіло 300 це вже буде тоді до тракториста. Ну, я ж кажу, такому карасю, щоб вирости, треба 8-10 років. Та ти що? Да, так що це такий вже Казково. поважний. Казково, от тобі ігрушка. От тобі ігрушка працювала. Так, ну що, добре. Ми вже сьогодні піймали на балансир, піймали на грушку, піймали на блешеньку. А ще що ловили? На бородку ще не ловили. Можна попробувати якогось поставити стрикозу чи рачка, щось таке. А, Може, і він відізветься. а це, я думаю, що зробить, знаєш хто? Майстер спірту Володимир Журавльов. От, він знає, як це робиться. Взагалі, розумієш, він у нас, наш оператор, він такий. Він робить вигляд, що він такий цей лох, а насправді саме він завжди щось якесь і видає. А тут така водойма, послухайте, він точно потрібно спробувати, бо тут кажуть, що навіть сезони є. Це буде вже цікаво зовсім. Так, добре, в тебе є якийсь великий мішок, щоб його положити. Рюкзачок, да. Ложи до себе. Ховаємо. Ми ж на бздюм ловимо, всі в мішок, а потім всю рибу ділимо по-чесному. Між вами, да? Історія про це умовчує. О, бачиш? Карасіус. Ну, практично такий самий, як мій. Та ні, такий самий. Може трошки мій більш яскравий такий. Скажи, це він теж взяв? Да, бере блешню прямо в рот. Тут, я думаю, другої їжі, як оце тюльки, нема маленької. Він оце на таку маленьку 2-сантиметрову Це якийсь бред. реагує. Ну, Ну, тут таке унікальне місце. Так, я теж кажу, що воно таке, я такого і не бачив ніколи. Слухай, я вирішив так. Ви давайте, мабуть, ловити свої блешні. Я піймав, до речі, на грушку там. Ага. Але я вирішив, що з карасями ви самі, як то кажуть, порішаєте. Да? А я спробую все ж таки балансир і буде грушка, а потім вже далі тоді подивлюся. Тобто я не хочу прозівати вихід судака. Я більше вірю в балансир, ніж у ці блешні. Ну, ви, як то кажуть, по ви вашому місцеві, досвіду, по ви вашому місцеві, да. Вам більше, як то кажуть, по уму. Ти вже знаєш, як що. Я поки мені на це простіше пристосуватися.
Ну ось так. Да. Ну от на що, ну от навіщо воно йому потрібно? І ще в таку холодну погоду. Ну, імітує якогось, мені здається. О, він і вилетів. Да. Жучка. Він, скоріш за все, на оці блистинки або на оцю бусиночку він і цей. Або кембрик. Коротше, всі розцветки радуги, те, що треба. Блін, ну реально лин, блін, ну Да. прикол. Красавчик. Щоб мені хтось сказав, що всеред, ну практично зими, отаке буває. Ну, видно, що рибка стоїть і мало рухається, бо на ній Ну слухай, багато піявочок. ну слухай, ну щоб він бігав тут, Да, бував. я не знаю. Так б'є, наче окунець. І покльовка є, да? Так, він ну так тик-тик, ну точно як от на джигман на маленький окунець. Це щось. Для мене це не зрозуміло. У мене поки що не виходить ловити линів, ну, от. Але я ще сподіваюся, що може я ще і піймаю. Ну дуже цікаво. Поздравляю. Дякую. От тобі, от бачите, це в нас позивний фюрер. Так. Фюрер зайнятий. У нього зараз рейхсфюрер. Оце рейхсфюрер, так. Дякую. Ну це взагалі, це мені, щоб ти сказав, я взагалі не розумію, як це можливо. А далеко від берега? Метрів 40, мабуть. А? Він бачить, він супроводжає. І бере Він починає атакувати, ну, приблизно як на мікруху ловиться окунь. Він отак подзьобує, протяжечку далі робиш, подзьобує, і потім вже хапає і підтікається. Ну, прям ганяється за ним, він ну, не стоїть на місці. Ну, давай. У мене може вже таке враження, що зараз я спробую на ці блешні ловити. Може хряпнуть? Ну? О! Красавчик! Адрактан. Не можу зрозуміти, це риба, чи це якась палка, Радіола. чи це радіола. Але було клювання. Так, що це? Ні, це риба. Шов. Дивись, я тут ожив. Володя, візьмеш його? Ні. Слухай, нормальний силіковий судак. О, а ти кажеш, давай. От тобі і весь, як то кажуть, шоу з Гьоте. Слухай, силіковий судак. Ходили. Дурили. І надурили. А що, до речі, як бревно. А потім вже, ну такий нормальний судак. Потім у Олексія візьмемо це, як його, кантор. І зважимо його. Ну, що? Ну, кілуха є точно, да? Як вважаєш? Ой. Красень який. Чарлі Бешений. Ну, до речі, ось і судак. Це вже другий. Цей взяв горошку. А так, працює блишня. Так, ну добре, давай. Працюємо далі. О!
Да. І таке щось. О, це воно. Воно хто? А воно таке тут. Дикий сазан? Ну, удар був конкретний. А що там в нього висить? Ого, дивіться, судак якийсь у когось втік. Берем. О. Такі ось, треба, щоб Олексій Кантера зараз, ну тут вага така серйозна, я дивлюся. Він з соснасткою. Це соснаска, так. У когось була З лижа, він якої обірвав оснастки? і в мене взяв. Ну неси його сюди. Нам потрібен кантер. Кантер, черга. А що тут в тебе відбувається? Я А це не твоя. Це не моя, а оце це, моя. а це лижа називається. Це лижа. Ну, Да, це лижа називається, да. Це з тієї ж групи. От він на це теж реагує. О, ніфіга звідси садив. хтось Це засадив. хтось засадив, да? А твоя вон. Ось що, да, я. Ага. А груша сюди, а це сюди. Ну, це не моя, це перший раз в житті буде така. лижа, да, це та ж лижа. Теж така вона блешня судакова. Ну, святкуємо наших двох судаків. Будь здоров, іде наш третій друг там. Четвертий. Який четвертий? Ну, у вас 4. А ти що, не рахуєш цей фотоапарат, ні? Ні. Олексій, я перший раз в житті такого судака взяв з трофеєм. Судак трофейний. Він по вазі, може, не трофейний. Трактантом був це. Він це чудова дія атрактанта. Ну, я хочу Так, а сказати, ну давай, зваживай. Так, в чому? В фунтах міряємо Ні, чи в кілограмах? фунтах будемо того. фунт міряти. так того будемо. А цього в кілограмах. Ну, ти ж мій друг, 2500. 2500. Ну, І плюс, ні, 2200. Щас ми. Дивимось. Йо-моє! Скільки? Чесно, 1,5. Ну тоді, де може так. О. Ну дивись. Поки що нічия. Ні, ну дивись, якщо брати, от, як насправді, да? Ага. Подивись на його судака. Ну це якийсь квазімода, а не судак. А це стрункий. Та ну, Фігура, у бачиш. мене чиста самочка, така то це. А тут якийсь. спортивна. От теж саме. Ні, та я розумію, ну вона якась десь чумаза, підгулявша, Ну, така, десь знаєте, слялася. А Тому тут ось. блондинки беру на Знаєте, тут, ну да, дочекались нарешті, да. Да. Ну все. рот закрив. Да. Так, дякую тобі за допомогу. Нема за що Ні, я звертайтесь. за Пішов я що. свого Ні, трофея от, ну, от на тобі трохи. А. О, Навіть фрикціони потрібні. Ого. Ого. А в тебе теж є, так? Да? да, ось так. Гупнув, як оце літом гупає, такий А удар мені був. потрібна допомога, я туди боюсь підходити. Та ви самі. О, Олексій, будь ласка. Ой, він вже, як то кажуть, відпрацьований. Але Ось у мене підходить, Льоша, поможеш? Щось таке хороше. І в берег іде, це Хорош.
Опа, ну вітаю. Льош, Так. поможи мені. Так, і он йому потрібно зараз. Почекай, зараз тут. О, все. Так. Так, іди знімай. Давай знімай, будемо чекати. Ого. Давить. Да, тут Олег Анатолійович переміг. В тому зв'язуванні було. Як ти казав, недовго музика грала. То, що тоді цей тут. Ага, бачиш? Тут понятно. Тут, Ну, да. тут там трьошка, А тут. це буде найбільший. Да, Зараз Олексій проконтролює. Ну це може і заліковий, але да. такий. Це Так, на грані фолу. так, а це ми зараз зважимо. І Як мінімум. Двушечка. навіть гаком. Ну це, Двушечка або п'ятерочка. ну це більше, ніж цей, чим Баранцовський, так? Ну, якщо у нього зняти блишню, та що була причеплена, то тоді да. Ну так, ну добре. Мобільна вогнева група перетворилася в мобільну рятувальну групу. Іде. Стоп. Що вона Нога може йде, вона сапог не йде. А Рубікон ще не взяти. Да, ось і так буває. Умний вгору не піде, умний вгору обійде. Ех, бля, хто окоп вирив? Я тобі скажу, що рибалку сьогодні вже доведеться припинити. Ну да. Ну це взагалі не повний привід, да. Вон, бачите, тут хтось їздив на якомусь квадрокоптері. А вже Квадроциклі. квадроциклі.